Ужгороді затримали російську ДРГ на чолі із агентом ФСБ Російської Федерації. Вчора, 21 березня, в Ужгороді військовою контррозвідкою ліквідовано диверсійну групу, що планувала здійснити замах на президента України та провести диверсії в Києві й інших регіонах України. У рамках кримінального провадження відкрито за частиною 1 статті 111 Кримінального кодексу України «Державна зрада». Під час контрольованої закупівлі зброї у місті Ужгород затримано на гарячому організатора та керівника диверсійної групи, який є встановленим агентом ФСБ Російської Федерації. Останній на виконання завдання ФСБ здійснював заходи з формування диверсійної групи чисельністю до 25 осіб, їх озброєння та оснащення транспортом. Планувалося під видом підрозділу територіальної оборони їх висунення до міста Києва та проведення злочинних дій в урядовому кварталі.